После всего, что мы узнали о свадебном торжестве сегодня, хочется скорее взяться за дело. Самое приятное, самое красивое, самое вкусное. Мы будем украшать свадебный торт с человеком, который знает об этом все. На нашей кухне Эктор Хименес Браво. Встречайте! Здравствуй, Эктор! Сколько же в своей жизни свадебных тортов ты украсил и изготовил? Багатезна. Мучас. Бо відколи я почав кулінарити, кожного року, в різну пору, люди завжди хочуть поєднати свою любов. А весільний торт – це найважливіше та найпрекрасніше на весіллі після нареченої, звичайно. І ще з часів стародавнього Риму подають торти під час весільних церемоній. Тоді це були ось такі торти. Одноярусні. Так. Хорошо, давай твой торт украсим. Так, почнемо оздоблювати. В кондитерстві існують різні креми. Ось цей, наприклад, зроблений із вершкового масла. Зараз ми будемо ним оздоблювати. Візьмемо ось такий кондитерський рукав. Бачите, він схожий на пакетик. Такі рукави часто використовують для оздоблення. Вони дуже практичні, тому що їх не треба мити. Адже ці рукави одноразові. Я і мої колеги-кондитери робили торт на весілля Дональда Трампа. Слушай, що ж це був за торт? Цей торт мав висоту 1,5 метра. І ми працювали над ним понад 6 місяців. На весіллі мільярдера Дональда Трампа та моделі Мелані Кнаус гості мали змогу скуштувати справжній кондитерський шедевр. Не дивно, що над тортом працювали півроку. Адже смачний гігант мав 7 ярусів та важив 23 кілограми. Полгода готовили свадебний торт для Дональда Трампа. Якщо ви не доїли цей торт, я просто не знаю, что бы я вам сказала на месте Эктора. Съели, небось, до последнего кусочка. Ты начнешь снизу украшать или сверху? Снизу. Снизу. Мы готовы начать украшать торт. Так. Тоненькой-тоненькой струйкой крем попадает на торт. А мы и цветочками будем украшать? Claro. Звучайно. Ну, я дійсно розумію, що це трудоємкий, практично ювелірний процес. Справді, оздоблення торта – це ювелірна робота. Ви помітили, що в мене візерунок не однорідний? Він не повторюється. Бо найважливіше правило шеф-кухаря – це асиметрія у стравах. Да, об этом я помню, ти вже говорив, да. Ось чому одноярусний торт виглядає більш привабливо, ніж трьохярусний, де все повторюється. І тут цікаво, що хоча є і вертикальні частини у торта, але крем, який Ектор наносить, акуратненько так прикріпляється, приліпає і буде тримуватися, да? Так, а це кондитерський секрет. Секрет добре зготованого крему. De una crema bien hecha. Окрім того, перші кремові лінії я покриваю наступними. А ми все це запам'ятаємо і можемо потренуватися на тортах своїх подруг, які виходять замуж, ну а потім вже і на своєму собственному. Ектор вже починає украшати цвіточками. Живі бутончики роз. Значит, это нужно сделать непосредственно перед свадебной церемонией, они же могут завять. Звичайно, и обов'язково пам'ятайте, квіти треба обирати такі, щоб вони не були скроплені ніякими хімічними речовинами. Це може зіпсувати торт і зашкодити вам. Тепер другий ярус. Тепер вже букетики пішли. Так, тепер букетики. І цей середній ярус ми по боках оздоблювати не будемо. Залишимо його білим. І букетики ми обрали не випадково. Бачиш, внизу ми оздобили просто квіточками. А от букетики будуть створювати в торті асиметрію.
І у нас є ще один букетик. Найбільший. Такий букет завжди розміщуємо згори, оскільки верх торта оздоблюють деталями, які будуть приваблювати найбільше. А це можуть бути і фігурки наречених, чи, наприклад, два персні. Також ставлять янголят чи букет квітів, от як у нас. І це вже завершена картина. Для мене так. Мені подобається ця простота, таке симетричне оздоблення внизу. І коли яруси круглі та просто покриті білою глазур'ю, це вже вишукано. Але квадратні торти теж можуть мати яруси. І їх може бути декілька. Давай ми скуштуємо цей тортик. Давай! Тільки запам'ятайте. Нарізати торти треба за правилами. Коли розрізаєте квадратний торт, то нарізайте його тільки квадратними чи прямокутними шматочками. Для цього помітьте ножем лінію і по ній уже нарізайте. А тоді відміряйте ножем, якої ширини має бути кожен шматочок. И это даже лучше сделать до того, как жених и невеста возьмутся за нож, да? Чтобы они видели, как им резать быстро на глазах у гостей. Поддержим Эктора! Підтримайте мене! Назад дороги нет, придется жениться. Дуже важливо, коли я розрізаю торт, то маю відчувати його густину. Ось цей торт на відчуття дуже густий. Не схоже на те, що він розсипчастий. І пам'ятайте, коли ви нарізаєте, то робіть ось такий рух. А після цього пройдіться ножем ще раз. Вирівняти шов. Так ви точно розріжете весь торт до дна. А тоді поверніть до себе, щоб було зручно, і починайте нарізати на порції. Ви можете допомагати собі лопаточкою. И вот мы увидели, какой наш торт изнутри. Здесь бисквит и ореховая начинка. Перший шматочок – це завжди кут торта. Тому викладайте його ось так, щоб було видно все оздоблення. І обов'язково біля вас має стояти посудина з теплою водою. Після кожного нарізання занурюйте у неї ніж, бо зволоженим ножем легше нарізати торт. А якщо води все ж немає, допомагайте собі лопаточкою. Почищайте нею ніж, ось як я. Так, бисквит, ореховая начинка и очень интересное украшение. Я возьму так, чтобы все сразу попалось. Так, давай скуштуємо. Звичайно, треба брати так, щоб одразу скуштувати всі шари торта. У шматочку має бути поверхня торта з оздобленням, бисквіт, крем з горіхами і вся начинка всередині. Бачите, ми не даремно чистили ніж після кожного розрізання. Адже нарізаний шматочок абсолютно чистий. Вкусно. А що от це? Це поверхня, яка називається фондан або мастіка. Знаєте, кондитери вже відходять від оздоблення тортів масляним кремом, до якого ми так звикли. А мастіка якраз стає дуже популярною, бо вона і легша на смак, і оригінальніша для оздоблення. Мастіку роблять із пульверизованого цукру, глюкози та лимонного соку. Хоча сік додавати не обов'язково. Зелене оздоблення на торті теж зроблено з мастіки. Просто в цю суміш додали ще зелений барвник. Так от, коли суміш зробили, її розкачують, наче тісто. І воно виходить плоским, якось такий рушничок. Тоді цю мастіку обережно викладають на торт, і зараз я покажу, як це буде виглядати. Уявіть собі, це торт. Його накривають мастікою і різачком обрізають по коло. І в результаті це солодке покриття стає наче ковдрою, яке окутує бісквіт. І цвіти теж зроблені на цьому торті із цього ж, так?
Ні. Квіти готують з іншої суміші. Їх роблять із плавленого цукру. Бачиш, вони набагато твердіші, і ці квіти називають цукрові. Їх роблять дуже обережно, листочок за листочком. А тоді цілу квіточку залишають сохнути. Ось чому вона стає тверденькою. Із цих квітів можна зробити цілий букетик, як ось цей живий. Время следующего торта, волшебного, с интересной начинкой. Ну, узнаем, когда разрежем. Ви помітили, цього торта яруси незвичайної форми. Вони зроблені у формі серця. Такий торт ви можете нарізати одразу квадратиками. Або спочатку розділіть цілий ярус на чотири частини, а тоді кожну з них нарізаєте на квадратні порції. Я розріжу його на чотири частини. М'який. Відчувається, що цей торт надзвичайно м'який. Кремовий. Погляньте, я розділив серце на чотири частини, а тепер починаю ділити на порції. І ця начинка схожа на мус. Перший кусочок, як говорив Ектор, і ми це вже запомнили, з краю, щоб все украшення було видно. Це традиція, яку потрібно соблюдати. І вже відкрилась начинка. І ця начинка схожа на мус. Це йогуртовий мус. У тебе неймовірний талант визначати смаки, навіть не скуштувавши. Поглянь, всередині дуже цікаве поєднання. Ось дуже м'який мус, і ще видно бісквіт з обох боків. Цей коричневий бісквіт створює баланс кольорів. Він розділяє світлу помадку поверх торта і світлий мус, який є всередині. В результаті виходить цікаве поєднання кольорів. Дуже цікавий, так. І ще ж бісквіт темний. І тут ця помадка, яка зверху, м'яка. Це сирний мус. Він настільки ніжний, що просто розчиняється в роті. Восхитительно. Ось цей торт мені подобався більше, ніж предыдущий. Коли ви обираєте весільний торт, подумайте, хто буде куштувати цей торт? Кого ви запросили? Бо смакові вподобання залежать від віку ваших гостей і навіть звідки вони приїхали. Тоді ти зважиш, який торт обрати, чи з легким мусом, чи з бісквітом, як попередній. Отлично! Учитуємо вкуси наші і наших гостей. Прийшло час спробувати тортик, який ми украсили сьогодні. Определиться з начинкою. Що скажеш? Як ми будемо його розрізати? Думаєш, з самої гори й донизу? Ні. Цей торт ми будемо розрізати шар за шаром. І почнемо саме з нижнього. Коли ви підніметеся до останнього верхнього ярусу, зніміть його, загорніть в харчову плівку і поставте в морозильну камеру. А от коли у вас буде річниця шлюбу, обов'язково вийміть цей весільний тортик та з'їжте. І зараз почнемо нарізати перший ярус. І знову прямоугольнички. Ні, спочатку ріжемо по колу, а тільки тоді нарізаємо порції. Ой, красота! А може бути таке, що в нижньому слої одна начинка, во второму ярусі друга, а в третьому третя? Звичайно. Ось, наприклад, перший ярус може бути бісквітний, наступний з мусом. Тоді для ваших гостей цей торт стане суцільною несподіванкою. А особливо, коли запрошені ще й діти. Повірте, для них це буде велика радість. Так, пробуємо. Це бісквіт? Бісквіт, горіхи і помадка фондан. Він надзвичайно повітряний. Його бісквіт і крем дуже делікатні та дуже легкі на смак. Це був би ідеальний торт для осені чи зими. До того ж, ми оздобили його також надзвичайно делікатно. І це вийшло настоящий свадебний шедевр. Дякую тобі, Ектор. Дякую вам.
Этот легкий воздушный торт особенно вкусен еще и потому, что мы его украсили собственными руками. Сегодня мы усвоили основные тонкости приготовления свадебного торта. Я уверена, что вы запомнили их раз и навсегда и используете при подготовке собственной свадьбы. И все будет добре. Свадебный торт – неизменный атрибут любого свадебного торжества. Но, оказывается, есть альтернатива. И об этом мы сейчас поговорим с Эктором. Це відомі кексики капкейки. Капкейки? Есть ли возможность, как ты думаешь, заменить капкейками свадебный торт? Ну, звичайно. Ви можете скласти ці капкейки у свій весільний торт. А пригадуєте, ми готували мафіни. Це ті ж самі кексики. Тому ви зможете легко зробити їх самі. До речі, їхній крем теж дуже простий у приготуванні. Берете приблизно 10 білків, додаєте до них 2,5 склянки цукру. Тоді підготуйте парову баню на теплій воді, бо на ній будете збивати білки з цукром. А ще додаєте до них трішки солі. Тоді берете цю білкову суміш, ставите на підготовлену парову баню і починаєте її збивати віничком. Не довше, ніж 3-4 хвилини. Бо все, що нам потрібно, щоб розчинився цукор. Потім в блендері вже іншим віничком збиваємо суміш ще раз. Але дуже швидко, і 10 хвилин максимум. І тоді починаєте додавати масло. На цю кількість цукру та білків берете 1 кілограм масла. І продовжуєте змішувати ще 3-4 хвилини. Так у вас вийде швейцарське «міренге», чи іншими словами «безе» з маслом, який класично називають «королівська глазур». Такою королівською глазур'ю ми і украсим наші капкейки. Ми беремо кондитерські рукави. Зараз я навчу вас, як перетворити звичайні кекси у справжній весільний торт. Ну, а рецепт приготовлення капкейків – просто класичні кекси, да? Или мафіни? Це класичні кекси. Берете ваш капкейк і починаєте оздоблювати. Можна зробити ось так. А можна і так. Викладаємо трішки поверх. І зараз ти мені допоможеш. Ось так, лопаточкою будеш розмазувати, щоб покрити глазур'ю всю поверхню. Равномірно? Дуже рівномірно не треба. Ми все одно будемо оздоблювати ще глазур поверх. Можеш оздобити цей капкейк як хочеш. Я навіть представила собі свадьбу, на яку прийшли гості. Їм роздали капкейки і сказали, украсьте, як хочете, а тоді вже і їжте. Поглянь, як просто. Кладеш малинку поверх. А ще можна взяти таку кондитерську трубочку і помістити біля малинки, як у коктейлі. Просто і красиво. Бачите, які різні у нас капкейки. Ми їх зробили заздалегідь. Вони різних кольорів. І ви завжди можете обрати ті, що вам більше до вподоби. І бачиш, поглянь, ось тут видно. Ми додали кольоровий цукор. Тут, наприклад, жовтий цукор. А можна зробити цукор рожевий, зелений, червоний. І просто посипати ним поверх. А в спеціальних кондитерських магазинах ви знайдете всі ці маленькі оздоблення вже готовими. Очень красивая нежная ромашка. Ну, у нас просто действительно какое-то счастье получилось. Для приготовления классической швейцарской глазури для свадебного торта или капкейков нам понадобится 10 белков, 2,5 стакана сахара, килограмм несоленого масла, нарезанного кусочками, 2 чайных ложки чистого ванильного экстракта. Белки смешайте с сахаром на водяной бане в течение 3-4 минут. Затем взбивайте в блендере на протяжении 10 минут и постепенно вводите килограмм мягкого сливочного масла, после чего глазурь взбивайте 10 минут. Эту классическую глазурь издавна использовали для украшения свадебных тортов. С
Сегодня мы нашли прекрасную альтернативу большому и дорогому свадебному торту. Приготовьте капкейки, украсьте их самостоятельно, и ваша свадьба будет веселой и незабываемой. Оставайтесь у меня в гостях. Впереди еще очень много интересного и праздничного.